5 років безпечного бізнесу на Закарпатті обговорили на зустрічі з представниками IT-галузі. Механізм максимально простий. На кожному кроці є фахівці, які нададуть консультації. Все починається з дуже простого, з реєстрації на сайті Мінекономіки. Відповідно, після цього певні реєстраційні дії у державних реєстраторів відповідних, взяття на облік у податковій службі Закарпатської області, відповідно, постановка на облік у обласних військових територіальних центрах комплектування, тобто по-старому військових комісаріатах, відповідно, звернення до Закарпатської обласної військової адміністрації, опрацювання цих документів, відповідні погодження Міністерства оборони і, відповідно, як кінець цього процесу, наказ Міністерства економіки про бронювання, ну і відповідне інформування тих суб'єктів, хто до нас звертався. Закарпаття та IT-бізнес – це вдале та перспективне поєднання, враховуючи географічне розташування області та екологію. Це бізнес, який сьогодні дуже динамічно розвивається, і щороку, з року в рік у нього є динамічний приріст, і збільшується надходження валюти в Україну від цього виду бізнесу. Тому ми вважаємо, що він є критичним для нашої економіки і, відповідно, є критичним для нашої економічної безпеки. Сьогодні працівник, якщо це фаховий, високого рівня IT-спеціаліст, він, на нашу думку, створивши додаткові надходження валютної виручки в Україну, може принести, можливо, більше користі, ніж бути на там, скажімо так, безпосередньо вести військові, бути учасником військових дій. Адже недостатньо, скажімо так, нашій державі мати воїнів, які сьогодні там тримають автомати в руках, а нам дуже важливо і забезпечувати економічну безпеку, як кажуть, тил нашої держави. Закарпаття сьогодні є надійним та потужним тилом України, тому необхідно працювати на загальний результат та розвиток економіки. І важливо сьогодні працювати нам усім на те, щоб Закарпаття запустило внутрішню економіку, яка допоможе територіальним громадам на сьогодні утримувати і допомагати нашим співвітчизникам. Так само вона зможе підтримувати економіку в цілому України, сплачувати відповідні податки до центрального бюджету України, і ми зможемо фінансувати нашу армію, яка на сьогоднішній день супер круто б'ється, з Києва вже всіх вибили і продовжують далі вибивати. Одним із найперспективніших напрямків в бізнесі на Закарпатті стала галузь IT. Сьогодні в область прибули близько 35 тисяч айтівців.